професійний лазерний рівень фірми Flowliner, модель FL3D. У цього лазерного рівня є три проєкції. Один горизонт, нижній, і дві бокові проєкції. Горизонт розташований 6 мм висотою від підлоги, тобто до центру нижнього променя у нас 6 мм. Це один з найкращих показників. Основа цільнометалева, суцільнометалевий каркас всередині рівня. Тут є різьбове кріплення, яке просверлено в самому металі, тобто 1/4 дюйма для ось такої триножки, яка йде в комплекті, наприклад, або для ось такого магнітного кронштейну, який також іде в комплекті. В стандартний комплект входить мікроліфт для робіт з підлогою, який дозволяє трошки підняти або опустити на якийсь міліметр-два сам лазерний рівень. Максимальна похибка даного приладу 2-2,5 мм на 10 метрів. Товщина променя приблизно до 5 метрів десь 1,5 мм, до 10 метрів приблизно 2,5 мм. Дуже яскраві лінії, подивіться, будь ласка, при освітленні їх гарно видно. Є налаштування яскравості та товщини променя, тобто можна зробити менше яскравість, буде тонкіша лінія, або більша яскравість, буде лінія трошки товща. Кут автоматичного вирівнювання 4 градуса, швидка стабілізація маятника. У комплекті йде два акумулятори з індикатором заряду батарії, зарядний пристрій, окуляри, магнітний кронштейн, поворотна база, триножка і мікроліфт для робіт з підлогою. Це все воно йде у кейсі. Ось такому жорсткому чемоданчику, всередині м'якенький наповнювач, воно все там акуратненько зберігається. Також є отака от прихватка для башти, для того, щоб зачепити його от таким чином на магнітному кронштейні. Для чого це потрібно, я, чесно кажучи, не знаю, але воно в комплекті є. Далі є пульт дистанційного керування, за допомогою якого можна керувати пристроєм на значних відстанях до 30 метрів. Можна змінювати яскравість з пульта. Це також дуже важлива функція. Далі. Перша, яка вмикає режим роботи з приймачем, і це економить заряд батарії. Також з обратної сторони є QR-код, відсканувавши який, ви зможете скачати додаток так, і встановити його на свій мобільний телефон і керувати через Bluetooth цим чудовим лазером. Що хочу сказати, їх залишилося дуже мало у мене в наявності. Ціна смачна, ну реально гарна ціна, найкраща в Україні, тому звертайтеся, доки вони ще є в наявності, купуйте, не пожалкуйте.